Добрий день. Миру, спокою, затишку, тільки хороших новин. Так. Я поки буду поратися, буду відповідати на запитання. Може, мене мало буде видно, але ж не маю коли. Так, зараз буду відповідати. Так. Коза чухається. Обробляли її від вошей, вона все одно чухається. Так, чухатися коза може в пару випадках. Нестача вітамінів. Ось, чухається, шерсть випадає. Може бути від стресу. Може бути, що хвоші саме більше, якщо такого ніс не було, то хвоші в кози. Ось, якщо неправильно обробляли, то ті воші і далі, що день-два, і вони знову вилізають, другі. Ось цей, зараз я покажу. Ось такий є препарат. Пудра від ектопаразитів. О, це як були мені мого козла. Вошами нагадили, я дурна не знала, що те, що таке може бути. І не подивилася, мені привезли вошиву кузу. І потім я з ним малася, він мені все складу наградив. Ось. І якщо ви тримаєте козла, людям на кози пускаєте, то може і ваший козел. І заражаю ваших кіз ось тими самими вошами. І ви скільки не робіть, або до вошивого коза повели знову кузу до козла. І знову те саме. Ось. То тут же треба дивитися на всі. Зайдіть на стрім до мене, напишіть, що до чого. Я тоді можу розказати, я вас можу питати, ви будете мені писати, що мені. І тоді ми дійдемо тями, що то може бути, від чого то ваша коза чухається. Та є то таке. Багато причин може бути від того, що від стресу. Так, сам перед розкажу, як обробити від вошей. Щоб не було вошей. Ось, якщо вона має воші. Ось. Береться, посипається кузу оцею ектопудрою. Пудра від ектопаразитів. Посипається. Тоді на другий день вся пістілка чисто вигортається, забирається, свіжу настиляється. Четвертий, п'ятий день знову кузу обробляється. Ще раз, бо ті воші, які з гнидів повилізали, вони знову ж будуть далі розмножуватися. Знову ж кузу обробляєте, посипаєте всю тайну тою пудрою. Ось, і знову ж таки всю пістілку міняєте. Ось тоді ваша коза буде оброблена від гризд. Те, ту, від вошей. Обробили, тоді вона у вас буде чиста. Але якщо ведете до козла, то дивіться, щоб не був вошивий. Щоб він вам знов її не наградив. Тоді може чухатися від підшкірного кліща. Якщо та шерсть робиться липковата там, де вона чухається, то вона буде в неї то підшкірний кліщ. Треба проколоти від підшкірного кліща і помити ще
бутексом чи ботексом, бутекс вроді. Ампулки такі вонючі. Ампулка на літр води. І ті місця обробити оцею водою помити. І тоді підшкірний кліш пройде. Як укол зветься, я не знаю, в етаптеці знають. Дайте в етаптеку, вони вам дадуть. Я не купляла, то я не знаю. Брехати не буду. Та й такі тут справи. І тоді не буде вона чухати того місця. Ну, раз там не писало за шерсть, що вона випадає шерсть, ось, значить, це не волосоїд. Бо якщо волосоїд, то буде шерсть випадати. О, і чухатися. Та й отут таке. Так, а що друге питання, я вже забула? Ну, йолі-палі. А що друге питання було? Не пам'ятаю. Треба виходити, зайти в YouTube-студію і подивитися на друге питання. Ось та голова. Вже вона думала тільки про одну, а не все підряд. Треба було думати. Зараз. Знайшла. І друге запитання. Так, що робити? Купили другу козу, і вони між собою б'ються, як їх зробити, щоб вони потоваришували, щоб не билися, бо страшенно б'ються, не можна ради дати. Всамперед поставити їх в стілі, одна коло другої, через перегородку, але одна коло другої. Хуче привикають, хуче одна до другої звикають, і хуче толк буде той, що треба вам. Ось. Тоді женете пасти, якщо ваша верх над тею взяла козою, значить женете пасти, свою спутали, щоб вона не била теї кози. О. Щоб ви могли раду дати або на мотузці. І як котрась ваша ту козу, що ви купили, бо то зазвичай та, що вдома, б'є ту, що привезена. І як вона стукнула ту козу, ви її по жопі прутом. Добре, вони все знають. Там до мене писали, що о, ти над козами іздіваєшся, ти їх б'єш. Якщо вони тільки починають битися між собою палкою по жопі. І все, вони знають, що це не можна. Що це заборонено бити других. Ось. І вони знають, що це не можна робити. Вони не б'ються між собою. Навіть якщо котрась котрусь стукнула, я крикнула, вони зразу розходяться, бо це заборона. Кози дуже легко даються тренуровці, дресіровці. І якщо ви їх будете дресірувати, ось, то вони битися не будуть. І будуть себе прекрасно вести. От. І все буде прекрасно. Ваші кози за деякий час почнуть добре себе поводити. Через те треба їх поставити разом. Я весь час, як купляла кози свої, то котра між собою саме більше б'ється, одна між другою, я їх ставила разом, одна коло другої, через перегородку, щоб вони одна коло другої стояли, але щоб не могли одна другу, як сказати, набити чи як влупити через перегородку. І все прекрасно вони себе ведуть і хуче привикають. Так, щось таке діло. Тренуйтеся, хай вам Бог дає, щоб все добре було. Ось, посварили прутом по жопі, щоб тата її не била. І тоді буде все прекрасно. І все буде добре. Ось так я свої привчала, і воно дає результат досить непоганий. І навіть зараз от кози гуляють, котра перша погуляла, вона хоче взяти верх над всіма. Ось то
Якщо починає битися, прутом по сраці її, чи по жопі, як там вам лучше казати. І порядок має бути. Ви маєте бути старші над ними, вони вам мають підчинятися. І тоді буде все прекрасно. Всього вам найкращого, миру, спокою, затишку. Хай Бог береже, міцне здоров'я, после гарні кози вам слухняні. І тільки хороших новин. Всім до зустрічі!